У Миколаївській міській раді вирішували питання щодо переселення людей з промзони. У Миколаєві презентували книгу про учасників АТО. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора у міській раді відбулось перше засідання робочої групи. Вирішували, як і куди переселити громадян з промзони на вулиці Заводській, 35. Нас в ці плани не посвящали, на нас не обратили внимания. Нас до відома не ставили, на нас не звертали уваги, нас ніхто не побачив, те, що ми взагалі там мешкаємо. Те, що там є люди, є діти, є пенсіонери, на це всім було начхати. Головне – розвиток портової зони, промислової. Марія Ларіна у будинку на Заводській, 35, мешкає з двома дітьми. Каже, рішення про відселення чекають 2 роки. Я не можу навіть сказати, що нам конкретно щось обіцяли, адже конкретно нічого обіцяно не було. Є маленькі кроки для того, щоб передати занедбаний дитячий садок, що поруч з нами, у власність міста, щоб зробити більше майданчик для інвестора. І все. На цей час це єдине, що планують зробити. На перше засідання винесли 2 питання – інвестиції та контроль. Пошук механізму, інвестиційного механізму щодо фінансування відселення людей з цього проблемної, ну як не проблемної, з цієї території, з цього міста, з цих будинків, які зараз опинилися в промисловій зоні, де є розвиток. Наступне засідання робочої групи відбудеться наступного тижня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували книгу «Ті, що пройшли крізь вогонь». Видання присвячене війні на сході України та участі у ній жителів Миколаївщини. Наклад – 1000 примірників, сторінок – 550. Над книгою працювали близько року. Це третє видання, присвячене участі жителів Миколаївщини у антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. В 5 розділах представлені спогади, нариси, есе, волонтерів, військовослужбовців, журналістів. Перший розділ називається «Герої не вмирають». Це нариси про загиблих воїнів. Другий – військові будні. Третій – рядки, народжені війною. Це літературні нарубки Пайкіна, Тьосова, Терещенка, Олександра Зелінського, Молчанова, Геннадія. Поетичні рядки поетів, яких упорядником була Марина Тасінкевич. Нарешті ця країна мобілізується, як відбувалася відбудова наших збройних сил, діяльність волонтерів і так далі. Замикає цикл «Вітчизна пам'ятає». Тут згадують нагороджених посмертно. Книга охоплює період часу від 14 квітня 2014 року до сьогодні. Оці спогади і стали, лягли в основу мого есе, у цю книгу, яке має назву «Перший крок на схід». Чому перший крок? Тому що він дійсно був на той момент першим кроком. І вже після цього, близько 3,5 років, ми працювали на передній лінії як волонтери, як воєнні кореспонденти. Але, безумовно, саме оте враження, перше враження від побаченої війни, насправді, власними очима, вони лягли в основу цього есе. Кожен співавтор писав в тому стилі, який вважав цікавим для себе. Редактура була, скажімо так, дуже м'яка. Редагування було, скажімо так, дуже м'яке. А формат, скоріше, я не знаю, мемуари. Просто ось що згадав, що знав, сказав. Практично не редагували. Від оригінала практично не відрізняється. Тут історії людей, які не увійшли в 2 попередніх видання – «Миттєвості війни» та «Дороги війни». Ці книги виходили з інтервалом в 1 рік. Останнє видання роздадуть по бібліотеках області, військовим частинам, рідним загиблих захисників України. По запрошенню ми приїхали, щоб отримати ці книги. Це пам'ять, це наші життя, що залишилися. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цьому, хто зробив ці книги. Ці книги і для нас, і для наших дітей, і взагалі для наших онуків, правнуків. Щоб вони пам'ятали, знали, що Україну ми захищали. Захищали наші чоловіки. Сергій Макарчук, який збирав матеріали до видання, говорить, вже триває робота над 4-ю книгою, назву якої поки зберігають в таємниці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Це була остання інформація випуску. Передаю слово Світлані Вовк та Денису Бабкову. Зустрінемось у наступному ефірі о 8:30.